Вітаю вас, шановні, я Макс з магазину Макс Тойс, і сьогодні хочу вам показати ті новинки, які надійшли до нашого асортименту. Коробка величезна та тяжка, тому відразу її буду вскривати. Не хочеться підіймати, щоб порушити, якби, настрій. Так, зразу можу сказати, що до нас надійшли комікси від видавництва «Мімір», «Мімір Медіа». Вони свого часу були «Північні вогні». Я вважаю, що багато хто, особливо хто цікавиться коміксами, знає саме це наше українське видавництво. Так, ну, запаковано дуже-дуже добре. Наскільки я знаю, свого часу в них були проблеми із доставкою новою поштою, неодноразові, так би сказав. І наскільки я бачу, ну, це вже не перший раз, що вони пакують самі для більшої надійності, отак от, можна сказати. Так, що ж, будемо дивитися, що в нас тут надійшло. Так, я вже і забув, що вони, як і пакують все дуже-дуже щільно та добре, тому будемо гаяти час на розпакування. Але і розпаковувати потрібно акуратно, щоб нічого не пошкодити. Так, щось мені здається, що я зробив помилку, що вирішив устроїти саме розпаковку, оскільки мені вже спекотно, а це ми лише тільки перший пакунок вскриваємо. Так, зараз в нас погода не балує. Дуже спекотно. Так, значиться, вирішив я замовити отакий от комікс «Божа земля». Меч дарує спасіння. Чесно кажучи, що стосується саме коміксів, які я від них замовляю, ну якщо що стосується того ж самого DC, там, Бетмена, або Dark Horse, Хижака, Годзіллу, Марвел, Павука, то це, якщо я ще щось знаю, то що стосується от саме от таких от коміксів, наприклад, як «Божа земля», я не знаю взагалі нічого. Але подивився, якби краткий анонс, малюнки, сподобалось, виглядає непогано, тому в нас вони будуть також в асортименті. Далі, «Реаліана, наречена герцога за контрактом». І це в нас також є ще і манга. І це другий том. Так, вирішив я іще замовити мангу, хоча я неодноразово часто наголошував про те, що я її не фанат. Але... Так, це в нас також «Божа земля», її відкладаємо, оскільки вже розпакували. Але оскільки... Я не фанат манги саме в тому ракурсі, що більшою частиною вона йде у ТПБшках, у м'якій політурці. Ох, йо-майо! Ого-го-го! А враховуючи, що Мімір робить її твердою, то я можу сказати, що не зміг відмовитися. О-хо-хо-хо-хо, які ж вони тяжкі. Так, і дещо я бачу те, що мені не зовсім подобається. Треба буде, звісно, ще раз перевірити. А бачу я те,
ще щось в політурці ТПБ. І це мене не зовсім радує. Оскільки можна сказати, що за останній час все ж таки я намагаюся відмовлятися від цього формату, бо зберігати їх набагато важче, ніж ті ж самі харди. Так, будемо доставати і дивитися, що в нас тут є. Ага, все, тепер я зрозумів. Так, почнемо з того, що в них новинка вийшла, «Ходячі мерці», четвертий том. Можна сказати, що в більшому форматі, ніж стандартні комікси розміра А4. Так, на декілька сантиметрів, але все ж таки вони більші. Ну і виглядають вони набагато крутіші, я би так сказав. Так, імедж сумісно із Мімір Медіа, «Ходячі мерці», четвертий том. Ну і плюс то, що вони товстенькі, це круто. Далі в нас також є манга, тільки я візьму новий рівень. Ну, це мені нічого не говорить. Це четвертий том. Отака от краса. Будемо перекваліфіковуватися на мангу. Так, книга четверта, це в нас вже було. І ще одна четверта. Що в нас тут далі? Новий рівень, четвертий том також було. Четвертий. Скільки ж я їх позамовляв? Так, і також є, тільки я візьму новий рівень, але вже це п'ятий том. Чи можу я всіх убити? Моя тінь поглине все і тебе зрештою теж. Отакий от напис ззаду на обкладинці. Напевно, дуже цікава манга, раз вже п'ятий том вийшов. Так, ладно, ці ТПБшки поки що відкладемо у сторону. А ми дивимось, що тут у нас далі за великий пакет. Скоріш за все, теж щось дуже-дуже круте. Ова, так, нічого не впало, і це добре. І знову пішов процес розрізання щільної упаковки. Ну, насправді це і доволі гарно, що вони так настільки запаковані, що не мають змогу літати по коробці. І витягуємо наступну. Магія поверненого має бути особливою. Це в нас також манга, перший том. Все, схоже на те, що ми 100% перекваліфіковуємося у Мангу Шоп. Так, далі. Також «Ходячі мерці», третя книга. Ось така краса. Свого часу траплялися мені «Ходячі мерці» в основному в ТПБшки або сінгли. Але що я хочу сказати, наголосити, що в твердій політурці вони виглядають набагато крутіше. Набагато крутіше. Та й взагалі, як я кажу, що тверда політурка, вона виглядає так. Це в нас також третя. Вона виглядає більш привабливо, особливо, як на мене. Так, також «Ходячі мерці», книга друга. Отака от краса.
Так, і зразу я бачу, що тут в нас ще декілька томів другої книги. А також третя, яка вже в нас була. Чергова манга «Магія поверненого має бути особливою», том другий. Окрім того, що вона виглядає круто за счет твердої політурки, тут ще от на задньому фоні символи, вони от, якщо ви бачите, так блистять. Круто? Круто. І на завершенні в цій коробці тут в нас те, от, що я і говорив, що не одразу зрозумів, що саме, що це ТПБшка «Назад у майбутнє». Отакий от комікс. Нерозказані історії та альтернативні лінії часу. І наскільки я бачу, що тут ніде не зазначене Мімір Медіа, їх лого, тільки оце одно Northern Lights, тож це можна сказати, що це вже не більш сучасні, вже декілька часу є цим коміксом. І так, їх багато, багато надійшло. Але, як дізнався у видавництві, що додаткової публікації їх не буде. А в нас іще одна коробка, яку ми зараз також швиденько переглянемо. Скоріш за все, там будуть також дублі того, що ми вже відкрили. Тому не будемо гаяти час на неї багато. Більше часу входить на те, щоб поки відкрити її. Чим ми передивляємося, що всередині? Але гарне пакування – це один із основних кроків, що до тебе все доїде в гарному стані. Так. З чого почнемо? Почнемо ми із цього пакунка, в якому так, ну, по-перше, це декларація, це потім будемо роздивлятися. Ух, я вже спітнів, поки це все відчиняю. Бо в закритому приміщенні, крім цього, в нас і так пекло. А також, по прогнозу, намічається дощ, і воно парить. Плюс плівка, скотч, воно все тільки піднімає температуру. Так, ну це в нас вже було. Магія перший том. Та знов. Також. Так, п'ятий том ми також вже дивилися. І також п'ятий. Так, щось мені здається, що тут будуть одні дублі. Ну, знов «Назад у майбутнє». Так, Реліанна, четвертий том, «Наречена герцога за контрактом». Чесно кажучи, я вже забув, який був на початку відео в нас том. Тому іще раз просто скажу, що є також і четвертий.
А також реаліана наречена, перший том. Магія, другий. Ого, зараз саме складне, ну, ще один другий том. Саме складне буде питання, куди це все розмістити. Так, знову назад у майбутнє. Ну, це мені все лише не тікає. Так, от, до речі. О. Щось я якось тупікнув. Ага, тут частина є даже у суперобкладинці. Аля альтернативна обкладинка для Комік-Кона, ексклюзивна, обмежений наклад. Отака от даже краса. Ну і оскільки комікс вже відкритий, можна от подивитися, який саме тут стиль малюнку. Я би сказав, доволі привабливий. Персонажі схожі на себе із фільму. Хоча в них і присутні дещо і від мульта, але більш все ж таки, як на мене, схожість із фільмом. Так, тільки я візьму новий рівень, але вже третій том. Так, і Реліана третій том. Так, ну не вистачає ще і фігурок, і ми прям в аніме-шоп перетворимося, так. І ще... Фух. Так, що ж, залишилось в нас один пакунок. Ну і, скоріш за все, тут будуть дублі. Можливо, що нічого нового ми тут не побачимо. Але все ж таки, по-перше, мені все одно це треба відкрити. А по-друге, а вдруг? Бо, чесно кажучи, я взагалі не пам'ятаю, який саме був заказ. Ну так, приблизно. Так, ну це вже в нас було третій том «Новий рівень». Також їх декілька примірників. Також, що в нас тут є, «Реліана» другий том. Також можна сказати, що одне з головного, чого я сподіваюся, що ця манга дуже цікава. І вона знайде своїх фанатів, також перший том. Також така от здоровенна кількість із ексклюзивною обкладинкою «Назад у майбутнє». Так, Реліана, третій том. І щось думки зовсім не в тому напрямку. І я не пам'ятаю, був чи третій том, чи не був. Ну, нехай все одно подивимося. Так, на завершенні, що стосується манги, в нас четвертий том від Мімір, Реліана. Черговий примірник. І вже на завершенні цієї коробки у нас знов «Назад у майбутнє» в ексклюзивній обкладинці, супер обкладинці. Що ж, доволі все круто, круте поповнення, але, як я кажу, що тепер саме головне питання, куди це все розкласти.
Сподіваюсь, що я зможу вирішити цю проблему в найближчі дні, що на цьому вікенді вже ви зможете, якщо завітаєте до нас на Софіївську 30 магазинчик, зможете все це придбати або подивитися, якщо ви маєте певні сумніви щодо цього, потрібно вам це чи ні. А також в описі відео будуть зазначені посилання, як і на сайт магазину, також там є на Instagram. Тому, якщо вам цікава ця тематика, ці новини, світлини, що в нас відбуваються, підписуйтесь, приєднуйтесь або завітайте, як я казав, на Софіївську 30. Наразі в нас це все, далі буде більше. Дякую за перегляд. Пока-пока. Слава Україні!